Доброго ранку. У Києві 8 година. Команда СТН підготувала для вас свіжу добірку новин. Спочатку до подій на Сході. Окупаційні війська на Донбасі збільшили кількість та інтенсивність збройних провокацій. Противник провів 14 прицільних обстрілів по позиціях Збройних сил України. Докладніше про це розкаже речник штабу АТО Василь Лабай. Він з нами на телефонному зв'язку. Вітаю вас, пане Василю. Де саме українська сторона зафіксувала обстріли окупантів? Чи є у нас втрати? Та як почалася ця доба в зоні АТО? Відзначити, що впродовж минулої доби вогнева активність противника була зосереджена на межі між Луганською і Донецькою областями. Епіцентром вогневої напруги стала Світлодарська дуга. Зокрема, ворог зв'язався неподалік Троїцького. Поблизу цього прифронтового населеного пункту незаконні збройні формування застосували артилерійські установки калібру 122 мм. Також по наших позиціях на підступах до цього села противник неодноразово обстрілював зі 120-мм та 82-мм мінометів та цілого арсеналу піхотного озброєння, включаючи зенітні установки і гранатомети. Ворожий вогонь біля Троїцького вівся понад 5 годин і завершився близько півночі. Окупантами за цей час було випущено близько 150 снарядів і мін у переважній більшості калібру понад 100 мм. Також ворожа активність спостерігалася і на підступах до Луганського, де російського окупаційного підрозділу випустили в бік наших оборонних укріплень понад 60 мін різних калібрів. При цьому бойовики супроводжували ці обстріли із гранатометів різних видів та великокаліберних кулеметів. На Луганщині біля Новозванівці попасної сили агресора вели вогонь також з 82-мм мінометів. Окрім того, зі стрілецької зброї та гранатометів незаконні збройні формування стріляли поблизу Світлодарська, Майорська, Зайцевого і Станиці Луганської. Загалом минулої доби по усій лінії здійснення противник провів 14 прицільних обстрілів позиції Збройних сил України. Внаслідок ворожого вогню ніхто із українських воїнів, на щастя, не постраждав. Від початку цієї доби вздовж лінії розмежування обстрілів поки що не фіксуємо. Станом на цей час режим припинення вогню зберігається у повній мірі. Власне, така ситуація станом на цей час і за минулої доби. Тоді я вам слово передаю. Дякую вам, пане Василю. Нагадаю, з нами на телефонному зв'язку був речник штабу АТО Василь Лабай. Упродовж наступних 3 років столиця планує виділити 50 мільйонів гривень для зведення житла для учасників АТО. А цього року з міського бюджету 1 мільйон 230 тисяч гривень підуть на матеріальну допомогу для сплати послуг ЖКГ сім'ям загиблих киян-афганців. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час урочистостей з нагоди Дня вшанування воїнів-інтернаціоналістів. Через війну в Афганістані пройшли 160 тисяч українців, загинуло більше 3 тисяч наших співгромадян. Зокрема, 126 киян. Мер подякував учасникам бойових дій за вагомий внесок у громадське життя міста, за їхню активну позицію під час Революції Гідності і за подвиги на Сході. Вже під час війни на Сході ви першими пішли як добровольці захищати нашу державу та передали свій досвід молодим хлопцям. Відстоювати територіальну цілісність нашої держави на сході України пішли біля 400 афганців. Двоє з них загинули. Ветеранське движення ребят, які пройшли горнило Афганістана, на сьогоднішній момент відчуває якби менше уваги, ніж воно було раніше. Це все складно, але от я хочу похвалить Виталия Владимировича Кличко за то, что он сейчас неоднократно, уже не первый год, обращает внимание на наше движение, шанует память погибших, которые там проходили службу в Афганистане, помнит о живых. Спалах кору йде на спад. За тиждень кількість нових випадків захворювання в Україні знизилася на 14%. Про це повідомив заступник гендиректора з нагляду за інфекційними хворобами Центру громадського здоров'я Віктор Ляшко. За минулий тиждень занедужали 798 людей, з них 287 дорослих та 511 діти. Однак у МОЗі зазначають, ситуація із захворюваністю поки що залишається напруженою. Рівень щеплених від кору сягнув 90%. Також у МОЗ переконані, що за нинішніх темпів вакцинації в Україні вдасться подолати спалах кору.
Ми очікуємо, що тенденція до зменшення кількості хворих на кір буде продовжуватись і до літа взагалі зменшиться і вийдемо на нуль. Ми з початку року зареєстрували вже 4298 випадків хвороби. Це серед них 1400 дорослих і 2875 дітей. За цей період було госпіталізовано до закладів охорони здоров'я, в тому числі і до реанімаційних відділень, майже 2800 осіб. Провідний інтелектуал України є один з, на жаль, небагатьох моральних авторитетів нації. Напередодні в день в останню путь провели видатного філософа сучасності Мирослава Поповича. Родина, колеги, державні діячі та просто знайомі прийшли віддати шану академіку, який зростив не одне покоління українських науковців. Автор понад 400 наукових праць у галузі філософії, лауреат Шевченківської премії та директор Інституту філософії імені Григорія Сковороди відійшов у вічність на 88-му році життя. Мирослав Попович був активним учасником ініціативної групи «1 грудня», яка боролася за встановлення гідних життєвих орієнтирів і цінностей для українського суспільства. Мирослав ніколи не дивився в минуле. Він завжди дивився в майбутнє. І мріяв про рішуче реформування країни. Давав дуже цінні поради і для мене сьогодні це не просто втрата великого українця, великого державного діяча. Я можу сказати, що певною мірою пан Мирослав був моїм вчителем. Всім своїм життям, всією своєю поведінкою, як інтелігента, як інтелектуала, як абсолютно моральної людини, от він був поруч, і ми знали, що це взірець, що це людина, з яким можна жартувати, з яким можна порадитися, але ж він не відійде від своїх принципів і не дасть відійти нам. Поховали Мирослава Поповича на Байковому цвинтарі. Двадцять 24 лютого розпочнеться капітальний ремонт станції метро Святошин. Про це повідомляє прес-служба Київської підземки. Спочатку візьмуться за вихід на проект Перемоги на проспект Перемоги та до заводу АТЕК. Під час робіт підземний перехід і вихід у напрямку Нивок не працюватимуть. У години пік для уникнення тисняви можуть частково обмежити вихід до залізничної станції проспекту Перемоги та речового ринку. Орієнтовно за 4 місяці закриють вихід у напрямку станції метро Житомирська. Ремонт на станції Святошин триватиме до жовтня. Крім іншого, там планують збудувати ліфти для маломобільних пасажирів, встановити тактильну плитку і сучасне освітлення. Це достатньо важливі, великі, об'ємні капітальні роботи. Станція буде почергово перекриватися в вестибюлі і в ремонті вона буде близько 8 місяців. Станція відкрита в нас була в 71-му році, з того часу вона не ремонтувалася. І зараз за програмою доступності ми будемо встановлювати там ліфти. Місто й надалі проводитиме енергоефективні заходи у дитячих садках та школах, адже це допомагає зберігати як тепло в навчальних закладах, так і міські кошти. Про це заявив мер Віталій Кличко під час візиту до дитячого садочка номер 402 у Голосіївському районі. У дошкільному закладі зробили комплексну термосанацію, утеплили стіни, встановили енергоефективне освітлення, реконструювали теплопункт та, головне, встановили систему енергомоніторингу, яка допомагає контролювати розподіл тепла залежно від зовнішньої температури. 800 мільйонів з нашого бюджету міста Києва ми заплатили тільки за енергопостачання в закладах, дитячих закладах школи, дитячі садки. Ця система показує, що використовуючи сучасні технології, ми можемо економити 30-40% енергії. Що це означає? Це означає, це приблизно з 800 мільйонів більше, ніж 300 мільйонів гривень в рік ми можемо економити. Що означає 300 мільйонів? Це два дитячі садки.
В Україні з'явилися мобільні групи ліквідації боргів з аліментів. Перші такі почали діяти в Київській та Запорізькій областях. Про це повідомила прес-служба Мін'юсту. За даними відомства, мобільні групи пояснюють державним виконавцям норми нового закону про посилення захисту права дитини на утримання, тобто який спосіб та яким чином можна на практиці застосувати до боржників. Крім того, перевіряють стан виконання рішень щодо стягнення аліментів з недобросовісних батьків. Нагадаю, за новим законом неплатників аліментів можуть позбавляти права виїжджати за кордон, керувати автомобілем, користуватися зброєю і полювати. Крім того, боржників притягатимуть до суспільно-корисних робіт, оплата за які піде на погашення боргу перед дитиною. Узяти шлюб сьогодні у День закоханих в Україні планують 1830 пар. Вони вже подали заяви до радців. Про це повідомили у Міністерстві юстиції. Окрім того, очікуючи ажіотажу у День Святого Валентина, Мін'юст запровадив акцію «Кохання поза часом». Усі закохані могли навіть вночі подати заяву до відділу державної реєстрації актів цивільного стану та зареєструвати шлюб, якщо він був раніше призначений саме на цей день. Одружитися можна буде у 58 відділах РАЦУ, які 14 лютого працюватимуть з 8 ранку і до півночі. Їх повний список є на сайті Мін'юсту. У столичній підземці працюватиме потяг для закоханих у Києві з 14 лютого по 31 березня. У вагонах одного з потягів синьої гілки метро з'являться яскраві банери, на яких головна героїня мультфільму «Викрадена принцеса» Руслани Людмила, київська принцеса Міла, розповість про свої улюблені місця рідного міста. Запустять потяг сьогодні об 11:40 на станції метро «Майдан Незалежності». На пасажирів чекає яскрава фотосесія, сувеніри та конкурси, вхід за жетонами та проїзними київського метрополітену. Фактично не буде реклами, будуть тільки постери з історичними фактами про місця в Києві, де зараз знаходяться станції метро. Це і Кловська, про Майдан Незалежності, про Хрещатик, про якісь такі факти невеличкі, які очевидно, буде цікаві нашим пасажирам. Поїзд цей буде курсувати щонайменше місяць, але ми сподіваємося отримати відгуки від пасажирів. Якщо він припаде до вподоби, то ми будемо продовжувати цей проєкт. На цьому у мене все. Далі ефір продовжать поради юриста. Наступний інформаційний випуск о 9:00.